Что не звичайно, я думаю, наше. Це відео нацгвардійці зняли у жовтні. Бійці не полишають спроб вибити окупантів з дочан. Військові кажуть, тут у ворога була серйозна вогнева підтримка. Ми, коли заходили місяць назад, ще, по нам відрабатували дві сушки. У них на той стороні берега дочан працювала БЕХа, БМП, третього покоління, БМП-3. Вона робила свого роду карусель. Вона з провулка по провулку їздила, з одного виїхала за домов, отрабатывала, з другого отрабатывала. Работали на той стороні танчики, кидали сюди і навесом. Дуже багато у них турчиків були. Зате, кажуть військові, в українських захисників було шалене бажання звільнити нашу землю від ворога. Жорстокі бої за це село тривали кілька тижнів. Укріпились, вот, і по рації, я пам'ятаю, говорили, що вони відходять. Тобто ми всю ночь, я пам'ятаю, ми стояли на посту, і всю ночь було слышно, як оттуда техніка виїжджає. У селі бої давалися важко. Ворог прикривався мирним населенням. Свої укріплення будували просто на вулиці, фактично впритул до житлових будинків. Тут стояло, щось у них базувалось, якісь сили були. Ну, сказати, щоб там точно хто іменно це робив, ну, це явно, що заходили, це були русські тут. Ну, видите, рядом возле жилих домов, в принципі, ми бачимо. Дома – це хороша локація, тому що розуміють, що наші не будуть сюди накривати. Бо головне, додає військовий, для захисників – це збереження життів мирного населення. Дочани були в окупації майже 8 місяців. За цей час, кажуть місцеві, окупанти обікрали все село. Обходили дома кожну неділю. Кого не було вдома, відкривали самі двері, вікна, провіряли, чи нема наших солдатів там. Декілька хлопців вони взяли. Потім їх там тримали десь, не знаю, відпустили. Ну, один у нас так і пропав. Це наше село було як волейбольна сітка. Туди-сюди, туди-сюди. Загинули там теж на цій стороні. Жінка загинула із сином в підвалі. У дитячому садку окупаційна армія облаштувала шпиталь. Сюди звозили своїх 300-х з різних напрямків. І навіть тікаючи, нищили все, що могли. Після того, як вони вийшли з цієї частини дочан, и переехали на ту, они сюда выстрелили с ПТУРа с левой стороны дочан. И он прилетел прямо в крышу и разрушил все здание. После этого сюда начали поливать с БМП и с танка. Кстати, там есть мемориал погибшим воинам во Вторую мировую войну. Они там такой, извините за выражение, срач устроили там, возле памятника. Те, кто обвиняет нас в том, что мы не храним память там о погибших. Я даже не знаю, возможно, памятник уже и разбит. Они ж стреляли здесь, куда попало. Пан Ігор під час окупації намагався не виходити зі свого подвір'я, аби не наражатися на небезпеку. Розповідає, загарбники вели себе зухвало, відчували на чужій землі господарями, за що і поплатилися. Чоловік пригадує, як радів, коли палали російські склади на іншому боці села. Нам отсюда було видно, як наші їх били, там і склади у них були, взривалися. Лично я пам'ятаю, на моєму щиту, мабуть, штук 5 складів взорвали. Танк, по-моєму, наші підбили, або БМП, не знаю, далеко. Наші їм хорошо дали. На початку листопада Сили оборони України повністю очистили дочани від ворога. Село починає оживати. Місцеві кажуть, найбільше щастя – вільно ходити. Але військові попереджають, окупанти залишили по собі багато небезпек. У домівках, де вони жили, можуть бути розтяжки, а навколо досі лежать нерозірвані снаряди. По зеленці не ходимо. Так же само по ґрунтовці, там, де слідів нету, ми туди не сходимо. Через річку сидять русські. Героям слава! Русські. І вони б'ють, вони як сюди достають. І РСЗО, і артилерія, і по всім можуть бути БПЛА літати, можуть і авіацію використовувати. Нацгвардійці передають привіт тим, хто досі гатить по мирному населенню. Переконують, незабаром доберуться і до них. А українців просять вірити, вірити у Сили оборони України. Ждіть. Я думаю, на Новий рік будемо празднувати вже в Криму. Тільки так, будемо купатися в нашому Криму. Передайте, ждіть, вірте. І тільки ми з вами побідемо руську нечисть. З вірою перемогу з Херсонської області Олена Медалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.